Вітаю, це передача «Після слова». Мене звати Олександр Чиж, мене ви знаєте. В гостях у нас сьогодні Олена Подолян, психологиня, психотерапевтка, керівниця громадської організації «Форпост». А говоримо сьогодні про пільги для ОБДшників, для учасників бойових дій. Я от зараз просто зачитаю одну цитату, яку я маю зачитати, а далі поговоримо про те, що в ній говориться. Голова Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галина Третьякова в інтерв'ю виданню «Армія.Інфо» заявила наступне. «Ми за аудит держави в цілому, зокрема пільг та соціальних виплат, які нині надають військовослужбовцям. Слід передивитися і перелік пільговиків. Якщо це був контракт і людина свідомо йшла на отримання високого грошового забезпечення, продавала свою найману силу для того, щоб захищати країну, це був його вибір і тільки так. Європейська практика обережно використовує пільговий механізм тоді, як ми призначаємо пожиттєве утримання і реальних пільговиків, і так званих. Маю на увазі тих, хто перебував на війні 2-3 дні і навіть не був на нулі, проте теж має статус УБД і вимагає відповідного соцзахисту на рівні з тим, хто воював». От у нас ЗМІ дуже люблять цитувати першу частину. Я спеціально зацитував всю цю цитату, да, в повній мірі. Олено, ну, от скасування пільг, чи то скасування, чи то не скасування, але взагалі така ініціатива. Як на неї можуть реагувати люди, які зі зброєю в руках захищали свободу нашої країни? Ну, мені взагалі дуже важливо розуміти, яка в цілому ситуація складається. Людина, посадова особа, дає оцінку мотивації людей, які по факту захищали країну. Розумієте? Ну, це взагалі така підміна понять, жонглювання. Я не знаю, чи це свідомо, чи це несвідомо. Ну, це не в нашій компетенції. Так? Ну, так. Зараз. Але ж є держава, яка в стані війни, і потрібно захищати кордони цієї держави, і громадяни, неважливо, з яких мотивів, нам зараз неважливо, ну, в рамках права, в рамках здорового глузду і здорової психіки, це неважливо. Людина захищала, і вона має право на достойну компенсацію. Країна все ще в стані війни. І тут, ну, посеред... Ну, якось так. Посеред процесу, який досі триває, і невідомо, коли закінчиться, так, за великим рахунком. І чим? І чим? На сьогодні. Це, ну, будемо важливо вірити в перемогу, але будемо зараз маємо те, що маємо. Будьмо реалістами, так. І посадова особа виходить і каже, ну, тобто, ми тут подумали, дуже, ну, бюджет маленький, а вас багато. Як ми можемо сподіватись на захист територіальної цілісності чи відновлення, коли люди, ну, абсолютно демотивовані повинні бути, розумієте? Ну, я дивлюсь взагалі... Вони захищають що? Чого вже немає, да? Який суспільний договір є? Я дивлюсь, взагалі пішли у такі процеси, як розведення військ, віддача територій, на які ми там брали в 2016 році, закріплювалися, плюс тепер оцей факт, давайте будемо давати там пільги, там, ну, в інтерв'ю говориться про те, що пільги тільки інвалідам, да? От, ну, хто там втратив, зараз просто говоримо, там руку, ногу, там що ще, ще якісь органи. А хтось взагалі думає про те, що відбувається в головах от людей, які зі зброєю в руках нас захищають? Ну, тобто, як вони мають реагувати на це все? Тобто, я вже мовчу про ПТСР, да, який там є у певної частини, ну, це теж невід'ємна складова будь-яких військових дій. Знаєте, я думаю, що маю сказати, просто повинна сказати, що ПТСРу дуже багато і в нас, мабуть, в тих, хто в таких доволі мирних городах, теж велике питання, скільки часу вони ще будуть мирними, великі міста. Тому що ми знаходимось, ну, вже багато років, шостий рік поспіль, в ситуації, коли ми отримуємо масу негативних новин, і ми відчуваємо безпорадність, не можемо нічого зробити. Ну, людина, яка на фронті, вона може, ну, знаєте, стріляти у відповідь. Ну, так. А що можемо ми? У відповідь от на таку заяву, наприклад. Що з цим робити взагалі? Ну, з цим потрібно щось робити. Тому що коли ми не робимо нічого, ну, це така ситуація, яка призводить до, ну, як мінімум, неврозу.
а може там і набагато гірше. А мені просто цікаво, от, а людина, яка от зараз перебуває на контракті, і яка от прочитає оце, от що, ну, навіщо її захищати свою країну, якщо, ну, це не має, виявляється, жодного сенсу для представників от голови Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики? Ну, з точки зору управління людськими ресурсами, це абсолютно така, знаєте, практика, ну, мабуть, неусвідомлення наслідків і, ну, що, ну, якщо ми представимо маленьку організацію, да, там керівник говорить, що слухайте, ну, вам я, напевно, платити не буду, тому що грошей в мене не так багато. Ну, людина, мабуть, там покладе свою трудову книжку. Відділ новин від мене піде. Так, людина просто піде. І це буде нормальною, здоровою реакцією, абсолютно здоровою. Ну, і такою доволі, ну, я не знаю, мазохістичною, да, коли людина скаже, ну, а що ж робити, буду працювати. Ну, але тут справа, звісно, йде про, ну, дуже великі такі речі, так, коли для нас важливо захищати країну, ну, для військових, для багатьох важливо, може, не для всіх, але і не повинно бути для всіх, так, ми ж не одна людина. Я маю на увазі, що результат такої політики кадрової буде який. Ну, от, дивіться, тут все-таки в другій частині цієї цитати, от вона наголошує на те, що от має на увазі тих, хто перебував на війні 2-3 дні і навіть не був на нулі, проте теж має статус УБД. Ну, насправді, будемо казати відверто, таких у нас теж багато. Так. А, можливо, це просто невміння висловлювати те, що ти хочеш висловити, ну, тобто, чи це вже просто відхід такий, ну, зробили таку, знаєте, заяву, а потім пояснення, як на мене, доволі, ну, недолугі, хоча з іншого боку, вона теж має право на існування. Ну, мені дуже, як людині, хочеться приєднатися до цієї вашої точки зору і сказати так. Так. Тобто людина сказала, потім сама, ну, знаєте, о, Боже. Сама себе ж виправдала. Виправдала, так, виправила. Хорошо, але, якщо не як людина, але, а як... Так, як фахівець. Я повинна розуміти, що треба стежити за вчинками, а не за словами. Ну, це посадова особа. Слухайте, в нас на сьогодні, в 2019 році, є маса людей, які не мають УБД статусу. Ми вже хочемо що? Ми вже хочемо економити гроші, а хто буде займатися тим, що люди не мають посвідчень? Вони не мають можливості пройти якісну реабілітацію, тому що це все, вибачте, на папері тільки. Ну, медичні послуги ще так-сяк, вони є в наявності, а психосоціальні, ну, це ж просто жах за ну, бюджетний кошт, ну, якість їх, вона абсолютно незадовільна. Ну, тому що немає цього розробленого плану, механізму, фахівців відповідних там в санаторіях і так далі. Та навіть їжі нормальної там не готують, вже не кажучи про психологів. Ну, тут нещодавно про це говорили, що виявляється, що от у нас є, здається, 3000 жінок, які є учасниками бойових дій. Учасницями, я перепрошую. А, власне, зіткнулися з тим, що в 2014 році навіть не було жодної жіночої палати в військовому шпиталі. Так. Не кажучи вже про гінеколога. Форми, та багато чого не було. Ладно, давайте так. От як це працює в нормальних країнах? Ну, я думаю, що і там багато є проблем, але вони зовсім іншого порядку. Ну, тобто, в Штатах є міністерство, яке має там свої фонди, своє фінансування велике. І є... Вона зараз теж нібито створила міністерство ветеранів. А вона, знаєте, все так. Воно ніби є, і його ніби нема. Ну, тобто, чи є, чи ні. Ну, от було міністерство окупованих територій, якби території. А хто знав, що воно є? А хто знав, що воно є? Так, і хто знав, що воно робило? Ну, давайте все-таки повернемось до західних демократій. Ну, тобто, на них можна рівнятися в тому сенсі, що ми можемо брати практики і вже не повторювати помилок, які були колись. Власне, не вигадувати велосипед. Так. Є міністерство, і воно дозволяє супроводжувати військову людину від підготовки, навіть не від підготовки, а навіть від моменту взагалі патріотичного виховання в громадянах, так? І поваги до цієї місії, цієї роботи дуже небезпечної. І в нас цього нема, на жаль. Тому що в нас, ну, ми бачимо у посадовців, нема у тієї поваги, шани, так? До людей, які ризикують життям. І
коли людина, наприклад, звільняється з військової служби, вона вже має розуміння, що вона може отримати від держави. Не в вигляді компенсації, нібито вона якась скалічена, знівечена, розумієте? А в вигляді ну, такої благодарності, да, в вигляді можливості. Можливості, так, дякую, які держава надає людині, яка несла, ну, доволі там тяжку службу. І не обов'язково, до речі, в там в небезпечних умовах. Може, вона там штабна була людина. Зрозуміло. Ну от скільки у нас там тисяч людей пройшло? Не скажу зараз, на жаль. Ну, за 250, здається, за 270, десь в районі 300 тисяч. Мені просто цікаво, от ці люди самогубці, коли вони кажуть таке, ну от люди пройшли війну, вони тримали автомати, стріляли ворога, вони вбивали інших людей. І потім от люди при такій посаді говорять такі речі, ну тобто це що? Це некомпетенція, нерозуміння, чи це свідомо все робиться? Хотіла б я знати, я не буду також жонглювати і робити припущення. Я не знаю, чому вони так роблять. Може, це недостатня в них компетенція, може, ще якісь мотиви, але я не згодна з тим, що військовослужбовці, вони настільки небезпечні для соціуму. Це наше припущення, знову ж таки, так? Угу. Як ми бачимо, ну, поки що, по факту, небезпека, реальна небезпека, вона виходить якраз від посадовців. Ось хто небезпечний, ось хто приймає небезпечні рішення. Поки що не було такого за майже 6 років війни, щоб ветерани чи там військовослужбовці об'єдналися в якийсь там великий, небезпечний, я не знаю, гурт, і зробили щось таке абсолютно, ну, що... Дике. Дике, так, не вкладається. Зрозуміло. Але все-таки, от ви знаєте особисто військових, які от якось відреагували, ви ж, в принципі, з ними працюєте, на оці заяви, що вони кажуть? Ну, вони кажуть, багато хто з них каже, що вони продовжать робити те, що роблять, або вони будуть активізуватися в умовах там, Майдану. Угу. Тобто, люди розуміють, що є якісь цивілізовані форми протесту. Угу. Зрозуміло. І, до речі, вибачте, це ефективно на сьогодні. Ми бачимо, що робиться. І це ж не дарма відбувається. Так, люди виходять, і зараз поки що, ну, як я бачу, це, знаєте, демонстрація готовності. Це ще не Майдан, але це вже демонстрація до нього готовності. Ну, там, це моє бачення. Ну і говорячи знову-таки про компетенцію можновладців, от буквально 16 годин назад я бачу міністр Загороднюк, це міністр оборони, запевнив, що пільги військовим не скасують. Тобто один щось одне говорить, другий каже, та ні, не переживайте, щось не те сказали, будуть пільги. Будемо слідкувати за цією ситуацією. Говорили ми про те, як можуть повпливати рішення скасування пільг учасникам бойових дій Зеленою Подолян, психологинею, психотерапевткою, керівницею громадської організації «Форпост». Будемо слідкувати, будемо повідомляти вас. Дякуємо, що дивилися. Це був телеканал «Д1», передача «Після слова». Дивіться нас на телевізорі, дивіться нас в Фейсбуці, дивіться нас в Ютубі. До побачення.